Голодні та холодні українські військові, перебуваючи на лінії вогню, не мають у що вдягтися та що їсти. Про це розповідають активісти Черкаської самооборони Майдану. Напередодні вони повернулися зі Слов'янська. Там, кажуть, нині перебувають чимало черкащан. Найбільші проблеми в них із харчами. Мовляв, солдатів на передовій годують не надто якісними сухими пайками. Ось цих пакетів. Парни говорят, что ну, 2-3 дня надо сидеть там где-нибудь в кустах и выжидать, пока снайпер тебя уберет. Вот, потому что их есть невозможно, желудок от них просто разрывается. Одежду, которую привезли им, и обувь, которую привезли парни, очень рады этому всему, потому что ну, ходят в разорванном во всем. Постоянно в воде по колено, спать не на чем.